Слава Україні, друзі! Новини футболу тріумфально повертаються, так само, як надзвичайно впевнено, яскраво і тріумфально збірна України з футболу вперше в своїй історії кваліфікувалася на Олімпійські ігри до Парижу 2024. За іронією долі, обіграли наші хлопці саме збірну Франції. Ну так, дійсно, свого часу українці багато брали участь і перемагали на футбольному олімпійському турнірі, але то було в складі збірної СРСР, тому хочеться повноцінно під нашим синьо-жовтим прапором з тризубом на серці виступати, обов'язково здобувати медалі. Те, що ці хлопці гідні цього, сумнівів абсолютно немає, але зачекайте. Ми ж все ще беремо участь і у Євро. U21, чемпіонат Європи з футболу, молодіжник відбувається у Румунії та Грузії. І в півфіналі на нас чекає збірна Іспанії. Ще один грізний суперник, але апетит, як відомо, приходить під час трапези. Тому напишіть в коментарях, чи вірите ви в команду Ротаня, що вони зможуть не лише потрапити до фіналу, але й виграти на молодіжному чемпіонаті Європи з футболу. Окрім того, дуже прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, тим більше в день гри, в середу, ввечері, 22:00 в Бухаресті. Я нагадую, відбудеться цей матч Україна-Іспанія, і саме в цей час ми будемо проводити стрім. Свінжок. Вихід 1-1! Судаков! Гол! Друзі, 2-1 в роздягальню! Тому долучайтеся, підписуйтесь, щоб не забути, і, звісно, ставте дзвіночок. Дякую за вашу активність, дякую за вашу підтримку. Ви найкращі друзі, а канал Legendary Ball – це платформа не тільки для новин футболу, спорту, але й платформа для нашого спілкування, де ми можемо обмінюватись думками і, звісно, знайомитись та приємно проводити разом час під час таких визначальних поєдинків збірної України, головне, і перемог. Тож чвертьфінальний поєдинок проти одних з головних фаворитів Євро-2023 молодіжного французів показав всьому світу. І взагалі, без перебільшення скажу, що у українців дуже хороша, класна, майстерна команда. У нас все в порядку з тренерським штабом. У нас чудовий, молодий, але вже дуже грамотний спеціаліст на чолі нашої молодіжки Руслан Ротань. Ми були гнучкі по ходу матча, ми були впевненими, ми не знітились, коли поступалися після голу Раяна Шеркі, молоденької зірки Ліону, та все ж спочатку Михайло Мудрик, який вперше, нагадую, зіграв на цьому Євро, заробив пенальті, Георгій Судаков його реалізував, далі подвоїла ця ж парочка вже нашу перевагу, 2-1, після суперпасу від Мудрика дубль зробив Георгій, ну а далі вже наприкінці матчу Артем Бондаренко поставив жирнючу крапку, такий просто величезний знак оклику, це історична перемога, безсумнівно, тому що ми вийшли на Олімпійські ігри, і це, друзі, чудово. Окрім нас, в ньому візьмуть участь 16 збірних, французи вже там були кваліфіковані як господарі. Ну і інші півфіналісти, саме Ізраїль, Іспанія та Україна, кваліфікувалися від Європи. Нагадаю, що Англія ну ніяк не могла потрапити на Олімпіаду, тому що на Олімпійських іграх англійці беруть участь в об'єднаній британській команді, як і майже в усіх видах спорту, тільки в кількох, таких як футбол, регбі та ще деяких інших, англійці, валійці, Північна Ірландія та Шотландія беруть участь окремими командами, тож 16 команд по 4 групи, такий самий формат, як і на цьому чемпіонаті Європи, але є деякі складнощі. Ну, по-перше, в заявці не 23, не 26 футболістів, а лише 18, тобто 11 основи і 7 на лаві запасних. Окрім того, він теж в форматі такого молодіжного турніру відбувається, тому що на турнір їдуть не старше 23 років футболісти, а саме ті, які народилися не раніше 1 січня 2001 року. Ну, щоправда, такі гравці можуть поїхати, але тільки 3 є слоти, за яких можна додати більш вікових футболістів, ну, наприклад, там Віктора Циганкова, чи Бущана, чи Ярмоленка, але з іншого боку, нашій молодіжці одразу 7 гравців я нарахував, які вже старше цього
віку, а саме Талавєра, Влях, Назаренко, Криськів, Кащук, Бондаренко та Сирота. Ну, наприклад, Ілля Забарний, він молодше цього віку, тому може їхати на Олімпіаду, але з іншого боку, прикро, що не вся молодіжка, яка заслужила участь на Олімпійських іграх, не поїде в своєму повному складі, але знову ж таки, до цього ще дуже багато часу, і ми, звісно, маємо сподівання на цей чемпіонат Європи, тим більше Руслан Ротань чудову роботу проробив, і вже відомо, що саме він повезе нашу команду на Олімпійський футбольний турнір наступного літа 2024 року до Парижу. Але також стало відомо, що після цього циклу він завершує свою роботу з молодіжкою, тому є, як бачимо, і приємні, і досить прикрі новини з цього боку. Схоже, Руслан Ротань буде зосереджуватися на клубній роботі з футбольним клубом Олександрія, ну і з Олімпійської збірної України. Ніякий Ребров чи інший тренер молодіжки не буде вести нашу олімпійську вперше в історії футбольну команду. Щодо матчу проти іспанців, я нагадую, що ми разом були у квартеті B і лише поступилися за меншою кількістю забитих голів іспанцям. Так, у нас було однаково по 7 очок. І я нагадаю, що після пенальті все того ж Судакова ми на 90-й хвилині вели 2-1, але, на жаль, на останніх хвилинах пропустили 2-2. Але, можливо, воно і на краще. Іспанці, до речі, теж колишніх суперників французів-швейцарців обіграли, тож ми будемо протистояти саме іспанцям, а в іншому півфіналі поміряються силам сенсація турніру Ізраїль, який вибив вже господарів грузинів, проти, як на мене, все ж головних фаворитів турніру англійців. Тож буде дуже цікаво, дуже гаряче і зустрінемось на стрімі. Але про клубний футбол ми також не забуваємо, тим більше стало відомо, що Патрік Ван Левен офіційно очолив Шахтар Донецьк. Ну і не дивно ж, гірники подалися саме до Нідерландів на збори, навчально-тренувальні літні збори будуть проходити в Голландії, ну такий нетиповий для України вибір, але Патрік Ван Левен не є чужою людиною для Шахтаря. Я нагадаю, що протягом тривалого часу він працював у структурі гірників і навіть очолював академію Шахтаря, яка виховала таких людей, як Зінченко, чи ті футболісти, той же Бондаренко, Мудрик, Судаков, які зірками стали справжніми футболу і сяють на молодіжному Євро. Ну так, Мудрик, звісно, і той же Судаков, це ще й продукт харківської школи футболу, металіста, але все ж сформованими дорослими футболістами вони стали в складі гірників. З іншого боку, дещо шкода Луганську Зорю, з якою Патрік Ван Левен проробив чудову роботу. І, напевно, ще більше шкода мені Ігоря Йовічевича, тому що за один сезон він виграв свій перший великий трофей на тренерському містку. Він став чемпіоном України, в непростий час прийняв гірників. Хтось каже, але він зрадив Дніпро-1, а з іншого можна зрозуміти і Йовічевича. Людина, патріот України, людина вивчила українську мову із наявним складом, непоганим, але не таким зірковим, з бразильцями, супертехнічними, обдарованими футболістами, як це було в минулі десятиріччя у Шахтаря. Він зміг зробити класну роботу, виграв чемпіонство, гідно виступив в лізі чемпіонів і досить непогано, зрештою, в Єврокубках і в лізі Європи УЄФА. Але, як то кажуть, Рінат Ахметов хоче більш атакувальної яскравої гри. Ну і цікаво, чи вдасться це все з Патріком Ван Левеном. Будемо спостерігати, будемо дивитися. Але Луганська Зоря теж не залишилася без тренера. Ненад Лалатович, колишній сербський футболіст, який пограв в Україні. Ну спробуйте вгадати чи згадати, у складі якої команди Лалатович грав на початку 2000-х. Так, друзі, саме Донецького Шахтаря. І отож він нині буде вести луганську команду до нових перемог і в Лізі Європи, і в чемпіонаті України. Ну, ще один колишній футболіст, але тепер вже Динамо Київ і все ще футболіст, тепер вже є знову діючим гравцем киян. Андрій Ярмоленко, ви теж зрозуміли, що мова йде про нього. Ну, прийшов і дуже одразу душевно. Динамівці, на відміну від Шахтаря, будуть проводити збори не в Нідерландах, а досить близько, в Австрії. От Ярмола нарешті приєднався до білосиніх. Вже він одразу сказав, що ні, не потрібна мені зараз капітанська пов'язка, тому що є Сидорчук, є лідери, Буяльський, Бущан. Ну і також подейкують, що Ярмола попросив Ігоря Суркіса, президента
біло-синіх, щоб сильно не урізав зарплатню своїм лідерам. Ну, це досить благородно, хоча з іншого було б більше благородно, можливо, щоб Мірча Луческо все ж пішов без компенсації з Динамо, його надзвичайно дорогу зарплатню не треба було платити, тому що мені дуже сподобалося особисто наприкінці сезону, як працював Шовковський, як команда перемагала значно частіше, ніж з Луческо. Ну і ще одна цікава новина навколо повернення Ярмоленка в Динамо. Він вже взяв, обрав собі номер, щоправда, як повідомляють, тимчасовий, і вибір дуже оригінальний, номер 21. Так, Ярмоленко під таким номером ніколи не грав. Був він і 70-м на початку кар'єри в Динамо, потім 9-ка. Десятка, далі він грав і під сімкою, і під двадцяткою, Вестхем, в Дортмундській Борусі, ось тепер 21, ну, можливо, дуже скоро він його змінить, можливо, наприклад, чекають, що десятка звільниться, якщо Микола Шапаренко, один з найбільш обдарованих гравців сучасного київського Динамо, перейде в топ-лігу Європи, ну що ж, будемо слідкувати, а поки, друзі, прошу, напишіть в коментарях, чи заграє Ярмола в Динамо, чи вдасться Ван Левена з Шахтарем, ну, і знову ж таки, в того ж Лалатовича в Зорі, що буде з Дніпром-1, і все, що ви думаєте навколо майбутнього сезону УПЛ, також, будь ласка, ставте лайк цьому відео, і, звісно, прошу підписатись на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми, звісно, кажемо, перемагай!